Вітаю. Сьогодні гостем нашого YouTube-каналу «Король Данило» є юрист, автор проєкту «Аудит» Андрій Петришин. Вітаю. Усім доброго дня. Пане Андрію, от, власне, хочеться від вас почути, що це за проєкт «Аудит Львова», яка його мета? Це суспільно-корисний проєкт, який спрямований на те, аби перевірити діяльність Львівської міської ради і виявити там порушення, які би мали юридичне обґрунтування, доказове обґрунтування, і порушень там є немало. Ми знаємо, що передаються у приватну власність об'єкти комунального майна у вигляді укриттів, бомбосховища, ще по-іншому називають. Це те, що є зараз актуальним в час війни. І не дивлячись на те, що ми перебуваємо в стані війни, ми отримували неодноразову інформацію про те, що такі об'єкти, як укриття, передавалися Львівською міською радою у власність та в оренду, чого вони не мали би право робити, незважаючи на те, що населення гостро потребує таких укриттів. В процесі моніторингу цього питання, зокрема по укриттям, ми наштовхнулися на спротив самих початків. Один з керівників департаменту, який відповідає за надання інформації, відповідає за аналітику в цьому питанні, одразу ж до нас зателефонував з претензією про те, що, а ви знаєте, що це інформація з обмеженим доступом і ваш запит буде переданий до СБУ. Чи ви готові до такого розвитку подій? Ми думаємо, та супер, якщо до СБУ, а ми точно знаємо, що такі об'єкти, як укриття, були незаконно відчужені на користь юридичних та фізичних осіб. Якщо передадуть в СБУ, а відтак СБУ стане союзником в питанні викриття тих чиновників, які приклалися до цього незаконного відчуження. І ми зазначили свою позицію і кажемо: супер, передавайте в СБУ наш запит, все. І яким було наше здивування, ви не повірите, що передачі нашого запиту в СБУ не слідувало. Натомість ми отримали відповідь про те, що такі-то укриття функціонують на території нашого міста, однак по зазначеним в запиті адресам ті укриття, що згідно з нашою інформацією були незаконно відчужені, передані у приватну власність, в тій частині Львівська міська рада не розкрила інформацію. Ми подали запит повторно. З уточненням просимо надати перелік адрес, чіткий перелік адрес, і перелік документів, на підставі яких було відчужено це майно. Чекаємо на відповіді як від Львівської міської ради, так і від інших установ, аби перейти вже від аналітики до справи конкретної, а саме формування заяви про вчинення злочину, тому що, як я вже сказав, об'єкти критичної інфраструктури і укриття передавати у приватну власність не можна. Скільки подібних об'єктів, які, можливо, були незаконно відчужені, ви виявили? Близько 5-6 об'єктів ми виявили. Більшість з них під час дії воєнного стану були відчужені на території Львова, які могли би слугувати укриттями для львів'ян. Натомість на цих територіях будуть побудовані, за нашою інформацією, яка була отримана, будуть побудовані житлові будинки та офісні центри. Наскільки я розумію, йдеться не тільки про укриття, є і інші галузі, які ви збираєтеся перевіряти, про що саме йдеться?
Ми реагуємо у своїй діяльності на запит суспільства, швидше за все, незадоволення. Незадоволення цінами на транспорт, незадоволення цінами на теплопостачання, на електропостачання, незадоволення цінами на інші послуги, які забезпечує, які регулює Львівська міська рада. Суспільство незадоволено тим, особливо зараз під час війни, що занадто високі, як вважає суспільство, премії у чиновників. До прикладу, у міського голови Андрія Садового оклад, який передбачений договором, становить в районі 14-16 тисяч гривень, а разом з надбавками і з преміями в деякі місяці під час дії воєнного стану заробітня платня досягала суми в 100-120 тисяч гривень. Ми вважаємо, що це є аморально. І більше того, під час моніторингу тих фактів про його преміювання, про його заробітню платню, нами було встановлено, що премії, надбавки, матеріальна допомога, як Андрія Івановича, так само і його заступників, було нараховано незаконно. Якщо під час преміювання Андрія Садового як голови міста, своїх заступників, йому достатньо розпорядження за власним підписом, аби преміювати, і підстави, за якої преміюється його заступник, то у випадку преміювання його як голови закон передбачає, що має бути рішення ради, в нашому випадку Львівської міської ради. Ми почали з'ясовувати, чому такі захмарні премії у його заступників. Пані Морвняк, пана Москаленка та інших. Нам було надано інформацію про те, що за власними розпорядженнями міського голови ми отримали ці розпорядження, вони як під копірку були зроблені. З місяця в місяць він преміював своїх заступників у розмірі 200, 300, були і по 500% премії щомісяця. Ми вдалися в детальніший аналіз про те, за які такі особливі заслуги люди мають отримувати такі премії, такі надбавки. І були доволі здивовані після отриманої інформації, що особливих заслуг, як таких, не було. Була абстрактна, надумана підстава, така як вони внесли особливий вклад в розвиток міста. Ми вдалися в більш детальніший аналіз. Який такий особливий вклад? Тут втикнулися в мовчанку функціонерів Львівської міської ради, які не змогли нам пояснити. А відтак, якщо навіть і є розпорядження Львівського міського голови про преміювання свого заступника, і воно безпідставне, то напрошується висновок, що таке преміювання є незаконне, тому що має обов'язково бути підстава. Щодо преміювання самого міського голови, як мною було зазначено, має бути рішення ради. Андрій Садовий, він себе в доволі цікавий спосіб преміював, сам себе не побоюсь цього слова, тому що на преміювання, як вони вважали, була в них одна підстава – це ухвала сесії Львівської міської ради, яку, як виявилося в подальшому, ніхто в очі не бачив і за неї депутати не голосували, за 2020 рік, перед тим 2015 рік, це якраз в ті роки, коли відбувалися вибори і заново приступав до повноважень міського голови, діючий мер, це 15-20 рік. З 15 по 20 рік вони керувалися одним документом, вдумайтеся, документом у вигляді ухвали, а не рішення,
І ця ухвала, як в 15-му році, так само в 20-му, преміювала міського голову наперед не просто на рік, не просто на два, а на усі 5 років його каденції. На весь термін. На весь термін. Тобто вона суперечить здоровому глузду. Чому? Тому що як можна преміювати особу, не знаючи, які конкретно особливі кроки по розвитку міста, громади, вона вчинить. А раптом з неї станеться якийсь форс-мажор, вона не зможе виконувати свої функціональні обов'язки як міського голови. А раптом вона складе повноваження через рік, через два. Як можна керуватися ухвалою за 15-й рік, преміюючи і отримуючи премію у 2018-му, і 2019-му, і 2020-му році? Це суперечить не тільки здоровому глузду, а лише й закону, знову ж таки. Тому ми звернули на це увагу вже суспільства. Ми сформували відповідні заяви про вчинення злочину. Тепер ми очікуємо реакції від правоохоронних органів у вигляді відкриття кримінального провадження і розслідування даного злочину. Ми вважаємо це злочином. В більшій мірі відповідальність за те, що відбувається у Львівській міській раді, несе її очільник Андрій Садовий. Ми так вважаємо, так говорить юридична практика, так говорить закон. І тут йому ухилитися від відповідальності не вдасться. Чому? Тому що закон про місцеве самоврядування та інші нормативно-правові акти говорять про те, що він наділений правами впливати навіть, як він деколи зазначає, бажаючи ухилитися від відповідальності, впливати на рішення сесії у вигляді накладення вето, у вигляді внесення поправок, внесення ініціатив. У міського голови доволі широкий спектр повноважень. Чи буде залучена якось громадськість до аудиту Львова? І як вона буде інформуватися про те, що відбувається, що виявлено під час аудиту? Громадськість постійно інформується. Нами був створений YouTube-канал. На ньому може громадськість черпати інформацію щодо проведення тих або інших дій нами. В подальшому ми будемо лобіювати питання щодо активізації Державної аудиторської служби Західного регіонального представництва, тому що вони мають додаткові повноваження, не тільки ми як громадська ініціатива, але й вони мають державні повноваження, аби втручатися ще глибше в аналіз тих речей, на які ми звертаємо увагу. Вони намагаються залишатися осторонь вже доволі тривалий період. На наш запит про проведення більш масовішої перевірки, яка сягає в часі 2007 рік, вони нам відповіли про те, що перевірки проводилися, але частина документів з 2007 року по 2016 рік були знищені. Ну ок, були документи знищені до 16-го року. Але з 16-го року по 2024 рік перевірки проводилися. Ми зараз штовхаємо їх постійно в спину, вимагаючи інформації про те, які перевірки проведені. Ми хочемо з'ясувати, наскільки добросовісно проведені перевірки, в яких саме департаментах, в яких саме адміністраціях, в яких саме комунальних підприємствах, що було виявлено. Ми вимагаємо від них документів, які би свідчили про ту або іншу перевірку. Вони постійно намагаються замовчати ті або інші факти.
Чому? Тому що не поборена, що в нас в Україні корупція, тому що постійно в силу тих або інших причин, чи то війна, чи то коронавірус, чи інші обставини, змушують людей відволікатися від їхньої діяльності. Ви зазначили, що моніторинг здійснює моніторингова група. Хто туди входить? Входять юристи і економісти, які є прибічниками нашої ідеї, які є доволі кваліфікованими особами, є експертами у своїх галузях. Перевірки ж були і раніше. І не тільки Держаудитслужби, але це були і перевірки, скажімо, обшуки, які здійснювала Генпрокуратура. Пов'язані вони були з різними історіями. Як бачимо, не було логічного завершення. Чому ви вважаєте, що аудит Львова буде успішніший і можна буде довести зловживання, корупцію? Тому що ми зараз живемо в інший час. Зараз суспільство стає не просто на голову активніше, не просто кваліфікованіше, не просто таким, що його не турбують ті або інші речі. Зараз суспільство стає відповідальнішим за ці процеси, в яких ми опинилися. Зараз приховати факт зловживання своїми службовими обов'язками голови Верховного суду не вдалося. Голову Верховного суду арештували. Ведеться слідство. Олігархів арештовують. Інші олігархи знаходяться в розшуку міжнародному. Ті або інші прояви, які би ще пройшли 5 років тому, корупційні правопорушення, вони, я впевнений у тому, що вони не минуться службовим особам, які були задіяні в тих або інших корупційних схемах зараз. Суспільство стало відповідальніше і воно стало вимагати результатів від влади, від органів державної виконавчої влади, від президента, зокрема, від правоохоронних органів. І вони прагнуть результатів, вони прагнуть сатисфакції того, що ми втрачаємо. Якщо ми втрачаємо людей, ми втрачаємо інші ресурси, ми хочемо побачити, за що ми ці втрати несемо. Суспільство хоче розуміння. Воно стало доросліше. І це, за моїми спостереженнями, має призвести до значних швидких результатів в питанні притягнення осіб до корупції, яка стала знаковою в частині того, що відбувається зараз з нами. Я покладаю значну відповідальність на тих людей, які розвивали, плодили корупцію за той стан речей у вигляді війни, і покладаю відповідальність саме на них, на тих людей. Вони ослаблювали державу останні 30 років. Вони здійснювали свого роду диверсійні дії в плані ослаблення нашої обороноздатності шляхом крадіжки коштів, запровадженням постійних корупційних схем. Вони сприяли тому, що ми зараз знаходимося в стані війни. Я покладаю саме на них цю відповідальність. Була створена петиція. Можна розповісти трохи детальніше, що це за петиція, де її можна підписати і якою має бути реакція на цю петицію, якщо вона назбирає необхідну кількість голосів? Ми проаналізували питання щодо премій та надбавок службовим особам і зрозуміли, що на премії під час війни витрачаються мільярди державних коштів. Мільярд гривень, яких саме гостро бракує в оборонній галузі.
це на підтримку обороноздатності нашої країни в спротиві проти російського агресора. Ми постійно, як держава, йдемо з простягнутою рукою до наших західних партнерів, просячи в них кошти. І нашою ідеєю є на час війни, на час дії воєнного стану, зупинити виплату премій та надбавок службовим особам. Ця ідея була оформлена в петицію, яка підтримана Верховною Радою і зареєстрована Верховною Радою і фігурує на сайті Верховної Ради. Її мають можливість підписати люди, будь-хто, хто є активним. Там доволі все просто відбувається за рахунок комп'ютера або телефона. Заходиш на сайт Верховної Ради, шукаєш петицію від 10 січня 2024 року, яка так і називається «Про зупинення виплат службовим особам». І я вважаю, що це один із інструментів і один із можливостей впливати на той стан речей, який відбувається за допомогою петиції. І у разі підтримки цієї петиції 25-тисячним контингентом громадян, ми зможемо досягти значного успіху і все-таки зекономити ці кошти, закумулювати їх на військовому рахунку, на рахунку, який відповідає за купівлю тих або інших атрибутів, які пов'язані з оборонною здатністю нашої країни. Стратегічна мета – звернути увагу суспільства і влади на те, що так не можна під час війни себе поводити. Чи набере вона значну кількість підписів? Чи не набере, справа вже рухається. Зокрема, Кабінет міністрів України звернув увагу на таку народну ініціативу і видав вже свою постанову, якою обмежив преміювання до розміру 30% і не більше. Ми ж просили за рахунок петиції у влади, аби преміювання взагалі зупинили. Ми відчуваємо такий фідбек у вигляді зворотньої реакції на нашу ініціативу вже. Але коли петиції набирають необхідну кількість голосів, це не завжди означає, що вони розглядаються на вищому рівні. Чи в даному випадку є надія, що цю петицію таки розгляне, там, скажімо, Верховна Рада? Я впевнений у тому, що розглянуть на рівні Верховної Ради, оскільки це є запитом суспільства. Суспільство не розуміє, чому такий значний дисонанс, така різка різниця у заробітних платнях чиновників та простого люду. Якщо середньомісячна заробітна платня вчителя, медика 15 тисяч гривень, а чиновника 40, 50, а може і 100 тисяч гривень, як я вже тільки що сказав, заступника міського голови і у самого міського голови поза 100 тисяч гривень щомісяця, люди не розуміють, і вони вже на межі обурення. Вони хочуть впливати поки що демократичним чином. І петиція – це чудовим інструментом, аби цей демократичний вплив, цей інструмент застосувати. Пане Андрію, дякую вам за змістовну розмову. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Король Данило», ставте вподобайки і поширюйте серед друзів.